Присутність ангелів. День 54-й, тиждень 8 Ти знаходишся на суворій гірській пустелі Біля підніжжя гори Синай. Твоє перебування з євреями біля підніжжя гори Синай триватиме ще наступні чотири тижні. Це для тебе час, аби затриматися. Якщо будеш слухати уважно, отримаєш багато. Подивися на гори навколо тебе, на цей краєвид. І нехай він заохотить тебе змінитися на краще. Дороговкази. Надалі продовжуй свою тугу за свободою. Тримайся дисциплін, довідайся, що з твоїм якорем. Помолися, аби Господь Бог визволив тебе і твоє братство. Молися про свободу для всіх учасників Ексодусу, так як і вони моляться за тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щоїси на небесах нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Книга Вихід, 23 розділ з 20-го. 33 вірш. Ось я посилаю ангела мого перед тобою, щоб стеріг тебе в дорозі, і привів тебе до того місця, що я приготував. Шануй Його і голосу його слухай. Не бунтуйся проти нього, бо він не стерпить ваших переступів, бо в ньому моє ім'я. Як слухатимешся, Його голосу і робитимеш усе, що я велю, я ворогуватиму з ворогами твоїми і гнобитиму гнобителів твоїх. Бо мій ангел ітиме перед тобою і приведе тебе до Аморія, Іхетита, Перізія, Хананія, Хівія і Євусія. Я винищу їх. Не падатимеш ниць перед їхніми богами і не служитимеш їм, і не ходитимеш робом їхнім. Ні. До нащаду руйнуватимеш їх і розбиватимеш стовпи їх. Ви служитимете Господові, Богу вашому, і Він благословлятиме хліб твій і воду твою. Я віддалю недугу споміж тебе. Не будуть траплятися в землі твоїй викидні, і не буде безплідних число днів твоїх я зроблю повним. Острах мій, пошлю поперед тебе. Збентежу всі народи, куди прийдеш, і пожену всіх ворогів твоїх перед тобою навтаки. Я пошлю шершнів поперед тебе, і повиганяють вони хівіїв. Хананіан, хетитів перед тобою. Не за один рік повиганяю я їх поперед тебе, щоб не опустіла земля та й не намножилось дикого звіря понад твої сили. Поволі виганятиму їх посеред тебе, докіль не розростешся, щоб заволодіти краєм. Я поставлю границі Твої. Від Червоного моря до Філістимлянського моря, і від пустині до Ефрату, бо віддам у руки ваші мешканці краю, і ти їх проженеш поперед себе, сперед тебе, не заключатимеш договорів з ними і з їхніми богами, не сміють вони жити в землі твоїй. Щоб не довели тебе до гріха проти мене, бо ти служив би їхнім богам, і це стало б погибллю для тебе. Роздуми У фрагменті, що ми читали сьогодні, з книги, з книги «Вихід» Бог розповідає про ангела, посланого, аби стеріг твої дороги і допровадив тебе до місця, яке Бог тобі визначив. Ангели у старому заповіті часом є посланцями Бога, а інколи і самим Богом. Ангел, про якого сьогодні мова загально розуміється як. Сам Бог. Аби побачити приклад, де в іншому місті набагато очевидніше, ангел означає Бога перевір книгу суддів, 6 розділ від 12 по 15 вірш. Господь хоче оберігати і стерегти свій народ, коли допровадить його протягом життя. До єдності із собою. Ангели. Це один із способів, яким Господь вибрав з метою привести свій народ. Церква нам каже, що всі християни огорнені опікою і захистом ангелів. Це тому, що усе життя церкви. Використовується таємничої і потужної допомоги ангелів. Протягом сьогоднішньої святої години задумайся протягом хвилини над присутністю ангела поряд тебе, протягом твого ексодусу. Твій ангел-охоронець знає твою унікальну дорогу до обіцяної землі. Він тебе привів до ось цього місця і буде тебе вести протягом дороги до свободи. Якщо ви маєте від п'яти до сімох чоловіків у вашому братстві, то маєте від п'яти до семи ангелів, присутніх, і які дивляться на кожне, щотижневе. Зустрічання братства. В реальності це абсолютно щось незвичне. Так, як ти розмовляєш з Богом, так можеш і повинен розмовляти з тими потужними ангелами, особливо із своїм ангелем-охоронцем. Слухання і розмова до твого ангела-охоронця вимагатиме від тебе певного тренування, але результат цього вартий того. Присвяти сьогодні трохи часу, аби порозмовляти зі своїм ангелем охоронцем. Так, наче б ти розмовляв із другом.